Що ж, зараз? Зараз будемо робити огляд Deep State Map. Нагадаю, аналітичний портал Deep State щодня вночі оновлює інформацію з приводу лінії фронту, використовуючи відкриті джерела, а також інколи використовуючи для підтвердження тієї чи іншої інформації свідчення від самих бійців, однак, в будь-якому разі. Закрита або засекречена інформація, сюди, звісно, не потрапляє, і також треба розуміти, що тут є певна затримка, адже те, що відбувається станом на цю хвилину, воно на карті на цій лінії фронту візуалізується лише через певну через певний час, можливо, 12 годин, можливо, навіть інколи більше. Так, от, якщо говорити. Про найбільш напружений зараз відтинок фронту це саме Донецький цей відтинок, Донецький фронт можна сказати, то тут, звісно, чотири найбільш гарячі точки залишаються, чотири напрямки це Соледар, Бахмут, Авдіївка та Мар'їнка. Що ж, ми бачимо, що ось цих таких. Стрілочок червоних, які позначають або атаки, або штурмові дії, чи наступальні дії ворога, їх з'явилося значно більше за останні часи. Ми розуміємо, що дуже активізувався ворог за останні кілька діб. Це зокрема пов'язано з тим, що зараз, от як кажуть, в народі просто кров з носа потрібно путіну та його свиті, бодай якісь перемоги. Перед новим роком і зараз дуже багато із цих мобілізованих, а також зеків вагнерівців, які по суті, найманцями, вони кидаються на лінію фронту. Однак, ось ця інтенсифікація так набагато більше напруження на лінії фронту, воно тактичних особливо ніяких не дає. А тим паче оперативних ніяких результатів ворогу не дає. Разом з тим, там, де ворог концентрує набагато більше зусилля, є. Просування тактичні невеликі, зокрема біля Соледара. ми розуміємо, що на кілька кілометрів за останні кілька діб ворог просунувся. Однак це не співставно з тою кількістю втрат, які вони несуть, перебуваючи по суті в м'ясорубці, яка називається по суті вже Бахмутська м'ясорубка для ворога в районі Солидару. Так, ми бачимо, що намагається обійти місто ворог. Ми бачимо, що за останні кілька діб ситуація за останні дві доби не змінилася. Однак, ми бачимо, що ситуація якраз наприкінці минулого тижня змінилась на жаль, тут на користь ворога в районі Яковлівки. Тому ми бачимо, що Солидар намагається ворог обійти з півночі, тому що намагався намагалися російські війська взяти Солидар теж в лоб, але враховуючи, що традиційно вже набагато важче росіянам брати в лоб міста, то в принципі дуже важко. Як Солидар, так і Бахмут брати в лоб російським військам і заходити вже в міські бої, тому що там в російських військ набагато менші шанси ніж коли вони атакують по фланах. Це вони вже зрозуміли, і це вже вони визнають. Зокрема, в районі Бахмуту. От ті війська російські, які зайшли раніше в приватні квартали, так ми бачимо, що ось ці кілька кварталів були в центрі зараз екрану. Наші штурмові групи вибили російських військ звідси, і ми розуміємо, що це трапилося відбулося в першу чергу завдяки штурмовим групам нашим, тому що механізовані з'єднання вони тримають більше все-таки оборонні рубежі. А якщо ми говоримо про різкі і ефективні контратаки, це або наші спецпризначенці, або десантно-штурмові війська, або гірсько-штурмові підрозділи, або, наприклад, окремі підрозділи головного управління розвідки. Ось за рахунок таких маневрених мобільних і невеликих, але дуже ефективних підрозділів, і вдалося вибити ворога з східних околиць Бахмута. Ми також бачили, що. На східних околицях Бахмута наші військові зуміли взяти також і полонених. Мова йде про десятки полонених. Якщо говорити про кілька діб, про це і Володимир Зеленський згадав у своєму відеозверненні. Це означає, що ворог вже втратив ініціативу. І ось того піднесення ворога, яке було раніше, коли вони зайшли у Бахмут, у них вже немає. ми пам'ятаємо, скільки було ресурсів. Зокрема, і пропагандистських і медійних вкинуто в цю кампанію, зокрема, інформаційну кампанію, яка висвітлювала ситуацію з Бахмутом. І зараз росіяни вже здулися зі своєю пропагандою. Адже та невеличка перемога, яка в них була, коли вони захопили кілька кварталів у Бахмуті. Вони і це втратили і були відкинуті нашими підрозділами. Разом з тим, ситуація складна. От на околицях Бахмута, саме по флангах, точніше, Бахмута, на півночі і на півдні. В районі опитного дуже сильно активізувалися ворожі підрозділи. і Опитне. саме тут були невеликі просування ворога на попередні в попередні дні, і ми бачимо, що зараз активізувалися тут окупаційні війська і перекинули додаткові свої сили, резерви. Ми бачимо, що в, в кінці попереднього тижня до Бахмутки дійшли ворожі війська на південь від міста. От ми бачимо ось ці, скажімо так, південні околиці міста. Це ще не місто, але вже, скажімо, так, на, на підступах до міста, от до цієї річки, Бахмутки дійшли ворожі війська. Однак далі західніше вони не можуть просуватися, враховуючи те, що це є природна перешкода. Ну і вже західніше Бахмутки тут безпосередньо починається Бахмут на півдні, так. Також ми розуміємо, що в районі сміттєзвалища Бахмутського намагалися російські війська знову закріпитися. Ну очевидно, тягне їх в таку локацію, як сміттєзвалище. Це щось для них рідне, але і там вони не змогли закріпитися. І наша артилерія, наші міномети змогли їх звідти викурити. Так, от ще хотів би додати, що ситуація південніше Бахмута в районі Кліщівки не простклішіївки непроста. Тут сформований досить таки потужний плацдарм окупаційних військ, і от вони намагаються далі просуватися західніше. Очевидно, що ворог не полишає надій вийти до траси Бахмут-Костянтинівка, з надією потім перерізати її для того, щоб обмежити ефективне постачання наших військ, нашого гарнізону в Бахмуті. Однак ми бачимо, що навіть попри те, що в окремих ділянках. Від окупаційної території в районі опитного та Іванграду до а, траси Бахмут-Костянтинівка всього там може бути 5, 6, можливо 7 кілометрів. Все одно ця дистанція дуже дуже складна, дуже велика для російських військ. Тому що а, якщо ми говоримо про а, атаку на Бахмут, то сотні метрів ворогу далися з дуже великою ціною. І якщо говорити про кілометри, то це зараз непідйомна така ситуація для. Російських військ непідйомне завдання, тому що пройти навіть кілька сотень метрів для російських окупантів це втрати на рівні сотень і сотень двохсотих та трьохсотих. А кілометри це взагалі вже навіть не тактичний рівень для ворога. А, хоча в класичній війні кілометри це тактичний рівень, але в Бахмутському в Бахмутській сорубці це вже практично щось співставне з оперативним рівнем, наскільки складно російським військам тут просуватися. Ну і також, якщо ми говоримо південніше про Авдіївку, тут ситуація, якщо ми говоримо саме про лінію фронту без змін. Хоча дуже важкі бої, також і в районі вже Авдіївського напрямку, опитного Авдіївського, тому що є опитне на Бахмутському напрямку, а є опитне на Авдіївському напрямку. Так ми розуміємо, що тут ситуація теж дуже складна в районі Невельського і Первомайського. Я нагадаю, що в попередні всі тижні кидалися головні сили російських окупантів на Авдіївському відтинку. Однак і в Невельському і в Первомайському російські окупанти вони так би мовити вперлися в нашу оборону і далі просунутися не змогли. Хоча якраз от Невельське був для них перспективним напрямком і Первомайське, тому що це по перше траса. По-друге, вони таким чином намагалися дійти до ось цієї водойми, так вздовж траси, і також намагалися обійти Красногорівку. Ну і також, звісно, обійти Авдіївку з півдня. Потім з надією зайти в тил Авдіївському гарнізону українському. Однак це не вдалося і знову. Тому ж таки, Авдіївська промзона вона показує ну, еталонний рівень, скажімо так, побудови фортифікаційних споруд і укріпрайону, тому що такої, такого району, як Авдіївка, новітня історія ще не знала, наскільки вона міцна, стабільна і не по зубах навіть такому ворогу багаточисленому, як Росія. Ну і так, також з приводу Мар'їнки. В Мар'їнці тут суперечлива інформація з приводу центру міста, деякі. Ресурси говорять, що центр міста повністю захоплений ворогом. Деякі говорять, що не повністю. Ну, згідно з даними Діпстейт, все таки частина центру міста в сірій зоні перебувається, означає, що ворог тут не може закріпитись досі. І з, е, свідченням додатковим цього є те, що артилерія російська досі б'є по центру Мар'їнки. Це означає, що там. Російських окупантів ще немає саме в цій частині центру міста, який зараз ви бачите в центрі екрану. Ну і західна частина Мар'їнки, звісно, перебуває під контролем збройних сил України, і далі російські війська також не можуть просуватися. Це означає, що далі є можливість нанос нанесення по військових об'єктах в Донецьку високоточних ефективних ударів, адже з втратою Мар'їнки таку, таку можливість збройні сили України можуть втратити. Тому саме Мар'їнка така важлива, щоб оперативно можна було діставати до штабів і до арсеналів в районі Донецька, а також на околицях Донецька, тому що тут плече логістичне невелике, і саме це дуже важливо. Контроль над Марінкою дуже важливий як для Збройних сил України, так і для російських окупантів. Ну і наостанок ще поговоримо коротко про Сватівський напрямок, сватово Креміна. Тут зараз важкі бої в районі Креміної. Також ми розуміємо, що у Сватовому вже менша кількість російських військ він став не таким пріоритетним для окупантів порівняно з Криміною, тому що навіть втрата Сватово кардинально стратегічно нічого не змінює для Росії, тому що логістика у них вже перебудована на Старобільськ. Бачимо, що от Старобільськ східніше значно так. Тому, а Креміна з іншого боку є дуже важливим містом, тому що втрата Креміної для Росії вона загрожує взагалі. Глі обвалом фронту і далі відкриває можливості для збройних сил України щодо деокупації Лисичанська та Сєвєродонецька і потім з теорії заходом навіть в тил. Бахмутському російському угрупованню саме тому зараз на Креміну кинуті головні сили і резерви російських окупантів в Білогорівці. Важко білогорівка нагадаю, це село, яке було першим звільнено на території Луганської області після повної втрати Луганської області. Тут зараз важкі бої. і Ми бачимо, що навіть там на кілька десятків, можливо, там на сотню метрів, російські війська змогли прогристися в оборону. Нашої, нашої армії, однак ситуація загалом стабільна і тримають оборону наші збройні сили України, також і в районі Білогорівки. Ось така ситуація зараз на лінії фронту. Також чекаємо від вас запитання, побажання і пропозиції в коментарі. під youtube трансляцію. Будемо їх уважно читати та реагувати.